Работал на шахте с 1946 года и до 1978. Обслуживать приходилось подстанции. Для Івана Харченка сьогоднішній день особливий. У своє професійне свято шахтар відзначає ювілей – 90 років. Третина з них пов'язані з шахтою імені Орджонікідзе. Разом із шахтою «Гігант Глибока» сьогодні це потужні структурні підрозділи центрального комбінату компанії «Метінвест». Шахта Орджонікідзе, которой сегодня 85 лет, это старейшая шахта Кривбаса, добывает монокиты и кварциты и свое сырье отдает на комбинат. Это решает вопрос и сырьевой базы ЦГОКа, и работы многих людей. 1,5 мільйона тонн руди – щорічний внесок орджонікідзевців до промислової скарбниці центрального комбінату. На сьогодні з 4,5 тисяч працівників підприємства – майже 600 шахтарів, які на Метінвесті отримують одну з найвищих заробітних плат за цією спеціальністю в Україні. Професію сильних та сміливих вшанували на урочистому зібранні. Ми шахтерами підходимо з хорошими показателями. Комбінат виконує повністю производственне завдання. Шахта Орджонікідзе также прошла капитальный ремонт в этом году, и все показатели выполняются как по добыче, так и по глубокому бурению. Поэтому шахтеры Центрального горно-бетонного комбината смотрят с хорошей перспективой впереди. Мы уже отремонтировались и будем работать успешно до конца текущего года и, соответственно, начинать следующий. 11 шахтарів отримали нагороди від центрального комбінату. До привітань приєдналась міська профспілка металургів та гірників. З нагоди професійного свята кращих представників шахтарської справи нагородили міськими та районними відзнаками. Центральний комбінат сьогодні є одним із ключових підприємств групи «Метінвест». Це є одним із ключових підприємств нашого міста і нашої держави. Адже тільки місто Кривий Ріг складає близько 10% виробленої промислової продукції всієї України. Хочу побажати вам міцного здоров'я, благополуччя, всього самого вам найкращого. Вітали шахтарів сьогодні і творчі колективи міста. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.